Але поки рятувальники занепокоєні, бо ж на носі новорічні свята. Це для нас із вами радість і веселощі. А вони навіть уявити бояться, скільки може бути роботи. Бо ніколи ще не обходилося без вибухів, пожеж і каліцтва. Адже любителі петард і салютів здебільшого забувають про правила. Навіть купувати піротехніку треба правильно, в нормальному місці. Бо можна замість феєрверку отримати фактично бомбу вповільненої дії. Як підготуватися до свята, щоб потім не згадували його зі сльозами на очах, розкаже Ірина Соляник. Відірвані пальці, опіки, пошкоджені очі та голови – це найпоширеніші травми після бурхливих святкувань Нового року. А ще зіпсоване і обгоріле майно. Звісно ж, не навмисно, а через любов до піротехніки. Бо ж кому спаде на думку після келиха 2 шампанського читати інструкцію, а тим більше дотримуватися її від першого до останнього слова. Тож не дивно, що горять яскраво не лише ялинки, а й автомобілі. Прислухайтесь, будь ласка, причиною пожежі стало повторне спрацювання частково використаної салютної установки феєрверку у багажному відділенні автомобіля. Як правильно запустити салют в небо, а не в когось із глядачів, варто знати абсолютно всім. Бо ці прості правила можуть вберегти життя. Спершу важливо правильно розмістити піротехнічну установку на рівній твердій поверхні, гарненько закріпити по боках і запускати подалі від електродротів, автомобілів, а тим більше житлових будинків. Ми на витягнутій руці присаджуємося, підпалюємо фитилечок, відходимо. Фейерверк отрабатывает 9 выстрелов, после чего мы даем ему 15 минут постоять, мы подходим, смотрим, все ли было успешно, не успешно. Мы ее берем, замачиваем в воду на сутки и выбрасываем. Ну так должно быть. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій закликають не купляти піротехніку на стихійних ринках, бо травмувати може навіть неякісна хлопавка. При спрацюванні даного пристрою полум'я пішло не вгору, як зазначено на маркуванні, тобто повинно бути вверх. Воно не вгору, а пішло на руку, тобто людина отримала опіки. Может сдетонировать в обратную сторону. Это небезопасно. Когда мы однажды запускали, то прилетело в руку. А щоб не було подібних сюрпризів, перевіряйте якість товару. На пакуванні обов'язково має бути знак відповідності, а ще інструкція, зазначення терміну придатності і класу продукції. Есть 3 класса опасности. Первый говорит об одних делах, то есть там возраст до 12 лет. Второй класс от 16 лет, третий от 18 лет. Мы считаем, что это все немножко неверно, и мы сугубо продаем с 18+. Есть петарды и 1, и 2, но так или иначе и фейерверк тоже обозначается 2 классом, это опасно. І точно небезпечно підпалювати навіть звичайні петарди у місцях масового скупчення людей, як і використовувати піротехніку на балконах, а тим більше в приміщеннях. Спалити новорічну ялинку або й усю квартиру можна і, здавалося, безневинними бенгальськими вогнями. Якщо ж пожежа таки сталася, не зволікайте і дзвоніть у службу порятунку. Та навіть якщо ви купили сертифіковану продукцію, уважно прочитали інструкцію, є ще одне важливе правило. Рятувальники наполегливо просять не чіпати піротехніку у стані алкогольного сп'яніння, коли у людини сплутана свідомість. У такому випадку навіть звичайна пневматична хлопавка може стати причиною великого лиха.